Утретє, Україна зустрічає Великдень в умовах повномасштабної війни. День Воскресіння Господнього під час триваючої боротьби за незалежність став символом відродження та надії для українців. А ще у такий період молитва набуває особливої сили. Закарпатці, які зібралися у храмі преподобного Амфілохія в Ужгороді, молилися за мир і перемогу України. Із світлими думками молимося за мир в нашій Україні, щоб вже настав, щоб все було добре у нас. Дуже сильно треба вірити завжди в Бога і бути милосердним до ближнього свого. Боженька, щоб мир нам дав перемогу і здоров'ячко всім. Другий раз в цьому храмі Пасочку сітимо. Красиво, все добре, молитви щирі. З надією на перемогу. Христос воскрес, і перемога України буде наша цього року. Чому ви обираєте саме цей? Бо це наш храм український. Україна мусить бути все українське. І Пасха наша українська, і церква українська, і держава наша українська. Навкруги храму преподобного Амфілохія цьогоріч зібралася рекордна кількість вірян. Сюди поліцейські доправили вночі благодатний вогонь, як знак єдності та віри, який традиційно передається з Єрусалиму. Христос воскрес! Воістину воскрес! Співаємо всі Христос воскрес! Святкову літургію відслужили у храмі за участі сотні вірян. Її очолив єпископ Ужгородський і Закарпатський Варсонофій. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Особлива увага освяченню пасхальних кошиків, адже це традиційний ритуал Великодня. Кожна Пасха, освячена в храмі, стає у домівках символом сімейного затишку та віри. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Також кожен охочий мав можливість посповідатися та отримати Боже благословіння Великодньої ночі. Радіємо, як представники Православної Церкви України, від того, що щороку наша паства є більшою і все більшою. Сьогодні ми бачимо власне кількість людей, які прийшли до нашого храму, аби освятити пасхальні приношення. Звичайно, цей період, коли наша держава переживає важкі часи, коли збройна агресія Російської Федерації все більше і більше забирає наших дітей, наших військовослужбовців, коли вони стараються знищити все нами надбане. Отакі, власне, події, як Воскресіння Христове, такі, власне, свята надихають. Єпископ Варсонофій каже, Христос воскрес з мертвих, дарував усім життя вічне та дав усім нам мир свій. За що ми повинні дякувати Господу? І ми ті люди, ми українці, котрі несемо мир у світ і хочемо всім показати, що ми є мирні люди, ми захищаємось, ми хочемо мати свою державу, ми хочемо мати свою незалежність. І віримо, що в цьому нам допоможе Господь. Чому? Тому що і Він перетерпів страждання. Перетерпів, помер, але й воскрес. Тому і я знаю, що яка б не важка була у нас Голгофа, які б страждання ми не переносили, третій день нашого воскресіння все одно буде. І ми воскреснемо для життя вічного у Бозі, а ті, хто не покається і буде далі продовжувати гнобити нас і нашу націю, не покаявшись, будуть мати життя вічне, але не в Бозі, а без Бога, тобто у вічних муках. І наша держава в скорому часі цей мир буде мати. І вона стане одною з найкращих держав у світі. Чому? Тому що з нами Бог. Христос воскрес, воістину воскрес!